Один загиблий, четверо постраждалих. Такий результат аварії на Полтавському шляху. В суботу ввечері тут зіткнулися «Мазда», «ВАЗ» та «Волга». Остання вилетіла на зустрічну смугу та протаранила спочатку іномарку, а потім зачепила сьому модель. «Чорна стояла от тут, от так, «Волга» стояла, я ж вам говорю, на рельсах, але вона була туди лицом, а «Чорна» була наверх лицом. Остальні машини, тут було просто багато цих... лиц кавказской национальности. И они стояли вот здесь на тротуаре. Ну и было человек 12, наверное. За неофіційною інформацією, це зібралися родичі та знайомі тих, хто був у Мазді. Встретил соседа, он мне говорит, что лежал труп, закутанный в целлофан там его. А скорая подъехала с гаишниками, всех разогнали. На місці загинув пасажир іномарки, чоловік 62 років. 56-річну жінку з Мазди та водія забрала швидка. Також у лікарню потрапили водій та пасажир «Волги». У «Вазі» ніхто не постраждав. Чому «Волга» втратила керування та вискочила на смугу зустрічного руху, зараз розбираються слідчі. У місцевих мешканців своя версія. Дорога була от покрита, як пленочкою тоненькою, льодовою. Еще наши приятели с трудом поднимались. Они ехали на такси, и очень тяжело машины поднимались. Была, конечно, ситуация, ну, именно аварийная. Именно аварийная для этого сезона, вот первый ледок, когда всегда эти машины бьются. Але в ДАІ цю версию не підтверджують. Кажуть, стан дороги на момент зіткнення був у задовільному стані. Ну, на сьогоднішній день ще таких погодних умов екстремальних ми не реєструємо. В даний момент тут на сьогоднішній день був сніг, було мокро, але проїжджа частина не слизька, тому дорожньо-транспортних пригод з цієї причини дорожніх умов поки ми не реєструємо. Цього ж вечора на перехресті Білгородського шосе та вулиці Академіка Проскурине розминулися два легковика. Автомобіль «Деонексія» зіткнувся з зустрічним автомобілем «Мазда». Внаслідок даної пригоди постраждало три пасажири з автомобіля «Деонексія». Всі вони були доставлені до 4-ї лікарні швидкої медичної допомоги. Серед шпиталізованих – 7-річний хлопчик. Травми у всіх троїх постраждалих виявилися нетяжкими. Після надання медичної допомоги їх відпустили додому. Наступного дня на дорогах міста постраждали три пішохода – 47-річний чоловік, 24-річний хлопець та підліток 16 років. У нього найважчі травми. За даними медиків, усі вони були на підпитку. І ще одна аварія без постраждалих, але з перспективою нешвидкого ремонту одного з автомобілів учасників сталася на вулиці Шевченко. За даними ДАІ, навпроти салону «Хонда» із порушеннями правил дорожнього руху намагався розгорнутися ВАЗ-2102 з причепом. Позашляховик з'явився на дорозі дуже невчасно. Посмотрел назад, вперед, машин не було. Ну, откуда машина эта взялась? Увидел уже левым взглядом, что меня сгребает эта машина. Все. И потом еле вылез с машины. Рейндж Ровер, як з'ясували інспектори ДАІ, виїжджав з площадки автосалону. Хто винуватий у цьому ДТП та відшкодовуватиме збитки, вирішуватиме суд. Галина Шподрова, Дмитро Семенов, агентство телевидения новости.